наша мала батьківщина – це найкраще місце на землі. Тому що у нас є річка, у нас є ліс, і дуже гарна природа, і дуже гарні люди проживають у нашому селі. Були ми і в Західній Україні, і були ми в Східній Україні, так само в Херсонській області були. Ну, краще, мені краще подобається, ніж Херсонська область, тому що в нас дуже багато ліс, дуже гарна, краща природа. В нашому лісі є все. У нас є гриби, малина, суниці, ожини, білі лисички. Ну, лисичок небагато, але є. Майже всі ті гриби, які є в книжці, вони є у нас в лісі. То чоловіки у нас так, і рибаки, і мисливці, карасі, короб, окунь, щука. На столі буває, да, у вас? Ну, звичайно, ну, як же ж без риби, без риби, сали і холодцю українського столу немає. Я люблю свою малу батьківщину. Ми співаємо, більшість це народні пісні. Била мене мати березовим прутом, щоб я не стояла з молодим рекрутом, щоб я не стояла з молодим рекрутом. Я люблю свою батьківщину за те, що я там народилась. Там були мої, як кажуть, пращури, були мої батьки. Вони заснували, вони там, як то говорять, пахали на цій землі, і ми працюємо на цій землі. Ми вирощуємо і помідори, і огірки. У нас все своє, і бурячки, і картопелька. Все є, і так само до столу ми подаємо щедро свої українські страви і запрошуємо до нас Пилипочі у гості.